Багато років назад я отримав інформацію, що високо в горах Кавказу знайшли на скелі зображення Великого Ісуса Христа. Ходили різні чутки, що це було природне явище, що відбиток картини, ікони і рукотворний малюнок. Щоб підтвердити цю інформацію, я організував цільову експедицію на західний, до Західного Кавказу, щоб власне очі побачити це явище. Експедиція була дуже важка, прибувши на місце, а там місцевість була дуже-дуже небезпечна, тому що йшли бойові дії. Прибувши на місце, місцеві жителі направили нас не в той бік. І ми проїхали і пройшли більш 600 кілометрів великого шковкового шляху. Повернувшись назад, ми знайшли це місце, де розташована скала ця. І добралися до долини великої ріки Великий Зеленчук. В долині було розташовано три храми, які були відстроєні, збудовані у 7-9 столітті нашої ери. У намісника храма я з'ясував інформацію, як найкраще дістатися до цього лику. Він вказав нам шлях до цієї скелі. Ми почали підйом. Враховуючи те, що в горах сходить сонце і заходить дуже швидко, ми вирішили заночувати на цій скалі. При 90% вологості і температурі 3-5 градусів тепла це була дуже жахлива ніч, тим паче, що це аномальна зона. Невдалік від цієї зони розташовані два телескопи. Один 600 метрів в діаметрі, другий телескоп, придаючий діаметр дзеркала 6 метрів. Член експедиції кудись поривалися йти в ніч. Гора вібрувала, жахливі звуки йшли звідтіля. Довелось страхувати членів експедиції, щоб вони не пішли згори. Рано вранці, як тільки промені сонця коснулися гір, ми почали по ранньовіковому шляху сходження до цього зображення. Була вертикальна скала, на якій було зображення. Розмір зображення 80 сантиметрів на метр сорок. Піднявшись по цій скалі обережно, щоб не порушити це зображення, а зображення, як потім було встановлено, на скалі з'явилося у 7-9 столітті нашої ери, і написали невідомі монахи і ченці, які мешкали в цьому монастирі і при цих храмах. Біля 7 годин я пробув на скалі, зробив багато зйомок, відео, фото, щоб використати їх для дальнішої задумки.